З сьогоднішнього дня призупинено навчання в 3 класах Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14. Також призупинено навчання в Борщівському районі в 2 навчальних закладах. Це Шупарська ЗОШ 1-2 ступеня і Пилипчинецька ЗОШ 1-2 ступеня. Призупинено навчання в Підгаєцькому районі в Завалівській ЗОШ 1-2 ступеня, там в початковій школі дітки 1-4 класу. Також в Монастирській ОТГ Гончарівська НВК 33 дитини хворих і в Трибухівській ОТГ Пишківський дошкільний заклад освіти 18 дітей.